Вася рождає, славімо його. Молодь Христова, не забуваючи традиції, відвідувала українські сім'ї, прославляючи Христа. Весела година, Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Сьогодні ми знаходимось в соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Цикл різдвяних свят підходить до завершення. Але попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну, український народ далеко від батьківщини не забуває свої традиції і прославляє їх в Канаді. Солоко на Різдво присіло
Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається! Славімо Його! Слава Україні! Глядачі отримали неймовірне задоволення та позитивні емоції від сьогоднішньої події.